Шановні депутати, пропозиція привітати наших депутатів, іменинників, які відмічали свої дні народження. Це Костенников Євген Іванович, Збітнєва Наталія Миколаївна та Циганок Іван Іванович. Побажати, звичайно, миру і щоб наші сесії розпочались вже не онлайн, а офлайн. Пропозиція розпочати нашу сесію. Кворум є. Присутніх 28 депутатів, відсутніх 10. Згідно статті 46 пункту 11 Закону України про місцеве самоврядування, в Україні сесія правомочна, якщо в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів. Кворум є. Пленарне засідання 28-ї позачергової сесії Покровської міської ради оголошується відкритим. Пропоную процедурні питання проголосувати пакетом, а саме до складу редакційної комісії обрати одного депутата, депутата Тарасенка Ольгу Георгівну. Для ведення протоколу сесії пропоную обрати секретарем сесії Довгу Анастасію Геннадіївну. Для аналізу результатів голосування пропоную обрати рахункову комісію у складі двох депутатів Оріщенка Дениса Сергійовича та Полюшко Наталію Степанівну. Регламент роботи сесії на розгляд питань відводити до 3 хвилин, на виступ до 1 хвилини. Голосування проводити шляхом опитування кожного депутата. А також пропоную затвердити порядок денний, який був надісланий вам на електронну пошту. На порядку денному три питання. Перше питання про схвалення звернення Покровської міської ради Донецької області 8-го скликання до Міністерства юстиції щодо ліквідації проросійських політичних партій. Друге питання про затвердження цільової програми сприяння діяльності добровольчого формування Покровської міської територіальної громади на 2022 рік. Та третє питання про передачу майна з балансу комунального підприємства «Центр первичної медико-санітарної допомоги». Перший проєкт рішення, перше питання нашого порядку денного про затвердження, так, зараз хвилиночку, про схвалення звернення Покровської міської ради Донецької області 8-го скликання до Міністерства юстиції України щодо ліквідації проросійських політичних партій. Відповідно до Конституції України, законів України про правовий режим воєнного стану, про політичні партії, про статус депутатів місцевих рад, указу президента за номером 153/2022 про рішення Ради національної безпеки оборони України від 18 березня 2022 року щодо призупинення діяльності окремих політичних партій, статті 101 регламенту Покровської міської ради Донецької області 8-го скликання від 18.12.2021 року за номером 8/1/28, керуючись статтею 26 Закону України від 21.05.1997 року за номером 280/97 ВР про місцеве самоврядування в Україні зі змінами, міська рада вирішила ухвалити звернення до Міністерства юстиції України щодо ліквідації проросійської політичної партії. Доручити секретарю Покровської міської ради Наталії Іваню підписати звернення від імені депутатів Покровської міської ради та направити до Міністерства юстиції України. Управління інформаційної і внутрішньої політики оприлюднити звернення на офіційному сайті Покровської міської ради. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань місцевого самоврядування, гласності та депутатської діяльності, забезпечення громадського порядку, дотримання законності, захисту прав, свобод і законних інтересів. Покровська міська рада Донецької області просить Міністерство юстиції України вжити в установленому порядку вичерпних заходів щодо заборони діяльності в Україні політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Код ЄДРПО 21709-709-375, діяльність якої спрямована на ліквідацію незалежності України, порушення її суверенітету та територіальної цінності. Шановні депутати, є питання, зауваження, заперечення? Шановні депутати, є доповнення?
Якщо ні, пропоную підтримати проєкт рішення. Хто за, прошу голосувати. 28. 28, Руслан Валерійович, 29 голосів. 28. Шановні депутати, дякую усім за позицію. Рішення прийнято. Про затвердження цільової програми сприяння діяльності добровольчого формування Покровської міської територіальної громади на 2022 рік. Доповідає Юлія Миколаївна. Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься рішення про затвердження цільової програми сприяння діяльності добровольчого формування Покровської міської територіальної громади на 2022 рік. Метою цієї програми є створення належних умов діяльності добровольчого формування Покровської міської територіальної громади щодо організації необхідних заходів для оборони території та захисту населення Покровської міської територіальної громади. Зокрема, вона передбачає обладнання пункту постійної дислокації для окремого добровольчого формування, матеріально-технічне забезпечення потреб особового складу добровольчого формування, а саме медикаменти та лікарські засоби, паливно-мастильні матеріали, продукти харчування, всебічне сприяння діяльності добровольчого формування територіальної громади Покровська щодо організації руху опору та грошове заохочення громадян, які уклали контракт добровольця територіальної оборони. Програма розрахована, її період дії 2022 рік. Фінансування заходів програми здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету. Обсяги фінансування визначатимуться виключно при внесенні змін до бюджету. Тому, якщо є питання, я готова відповісти. Шановні депутати, є запитання до Юлії Миколаївни? Якщо запитань немає, пропоную підтримати проєкт рішення. Хто за, прошу голосувати. 29 голосів, рішення прийняте. Шановні депутати, наступне питання про передачу майна з балансу комунального підприємства «Центр первичної медико-санітарної допомоги». Доповідає Інеса Леонідівна. Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про передачу з балансу комунального підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги автотранспорту, а саме ВАЗ «Ніва» номер 6314 на баланс Покровської міської ради. Прошу підтримати проєкт рішення. Шановні депутати, є запитання, зауваження, доповнення? Пропозиції. Якщо ні, пропоную підтримати проєкт рішення. Хто за, прошу голосувати. 30 голосів, рішення прийняте. На цьому порядок денний сесії розглянуто. Шановні депутати, є в когось оголошення? Може, хто хоче виступити? Якщо ні, то я хочу подякувати усім депутатам, хто працює, допомагає функціонуванню наших підприємств, хто допомагає розвозити, роздавати гуманітарну допомогу, всім членам виконкому, хто працює для того, щоб наші мешканці відчували себе більш-менш комфортно, усім дуже велике слово подяки. Дякую вам, шановні депутати, що ви долучилися до вивчення документів, які вам були направлені на вашу пошту, і що ви підтримали проєкти рішення, які сьогодні допоможуть нам далі працювати і формувати наші добровольчі загони, підтримувати тероборону і налагоджувати тут життя в нашій громаді. Ще хочу зробити таке зауваження, якщо хтось з вас, все може статися, опиниться на непідконтрольній території, ви не маєте права брати участь у роботі сесії. Це собі зазначте, щоб потім у вас не було проблем з законом. Все може бути, зараз іде війна, тому, будь ласка, зазначте це собі і щоб ви це розуміли. Дякую всім за підтримку. Шановні депутати, на цьому 28-ма сесія міської ради оголошується закритою. Дякую всім за роботу. Дякую. Всім тиші і миру.